Зупинка на Московському проспекті. Тут, щоб зробити пересадку на трамвай номер 6, чекає Сергій Апальков. Каже, раніше до центру їхав п'ятим, без пересадок. Незручно, а мені ось зі спортивної сіфи доїхав без проблем ту ж шосту стоматологію або на Короленка. Зараз, якщо їхати на ту ж Короленка, доводиться із пересадкою. До універмагу Харків доїхав з Конного ринку або зі спортивної і пересадка потім на шостий. А так по прямій їхав би, якби п'ятий ходив. Рух Московським проспектом відновили на початку серпня. П'ятий та шостий трамваї на маршрути повернулися від учора. Це анонсували на сайті міської ради. Трамваї цією ділянкою Московського проспекту не ходили понад 2 роки. І після реконструкції маршрут п'ятого змінили. Раніше з Одеської він доїжджав до Південного вокзалу. Тепер повертатиме раніше, розповідає водійка Ірина Долгая. Трамвай їде через метро Малишева, Кінний ринок. Універмаг Харків і до парку машинобудівників розвертається і назад. Універмаг Харків, Кінний ринок і на Одеську. Я не знаю, чому, але тільки відкрили рух на Московському проспекту, може ще щось змінять, може тому, що пасажиропотік маленький. Шостий їде на вокзал, як годиться. Шестерка ходить на вокзал, як положено. Реконструкцію проспекту почали 3 роки тому, робили частинами. Першу – на ділянці від Майдану Конституції до Харківської набережної. Тут перекладали трамвайні колії, зливову каналізацію та замінювали водогін. Рік по тому рух трамваїв відновили. Влітку 2020 року трамваї знов перестали курсувати через ремонт наступної ділянки проспекту від гімназійної набережної до вулиці Богдана Хмельницького. Відновити рух планували торік у грудні, та терміни знов перенесли. Продовжували прокладати контактну мережу, пояснював тоді заступник мера Євген Водовозов. До весни проведені будуть. А це розворотне коло 5-го трамваю на Одеській. Тепер доведеться їхати до центру із пересадкою і Ользі Шустовій. Неудобно. Все-таки туди і на Короленка, от в центр. Незручно, все-таки туди і на Короленка до центру їздиш. А так тепер треба їхати тролейбусом або ж на метро. Доведеться їхати або до Гагаріна, метро Гагаріна, а там пішки йти на Московський проспект. Але це дуже незручно так буде ходити. Що так буде ходити? Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.